провокуєте до того, що зараз відбувається. Не відчувний лад в Україні. Саме тому фракція «Свободи» сьогодні вимагає, щоб ми однозначно саме на цьому тижні розпочали саме на цьому тижні. Хвилин. Прошу відключити. На цьому тижні ми маємо перерву. Заспокойтеся, що ви робите? Шановні колеги, перестаньте, що ви робите? Що ви робите? Я об'явив перерву. Спокійно, розійдіться. Керівники фракції... Та не кричи. Та не кричи. Керівник в кабінет голови Верховної Ради. Це не позорте.